народи вільної країни. Завершився 19-й день нашого спротиву, історичної війни. Ще один тяжкий день, який все ж наближає нас до перемоги. Наближає мир для України. Як і раніше, ворог розгублений, вони не очікували такого опору. Вірили своїй пропаганді, яка десятиліттями бреше про нас. Досі не можуть оговтатись, але вже почали розуміти, що війною вони нічого не досягнуть. Це знають їхні солдати. Це усвідомлюють їхні офіцери. Вони втікають з поля бою, кидають техніку. Ми беремо трофеї і використовуємо їх для захисту України. Російські війська на сьогодні фактично один з постачальників техніки для нашої армії. Вони у страшному сні не могли такого побачити. І я хочу сказати російським солдатам, тим, які вже зайшли на нашу землю, і яких ще тільки збираються відправити воювати проти нас. Російські срочники, послухайте мене особливо внимательно. Російські офіцери, ви то все вже поняли. У України ви нічого не заберете. Ви будете забирати жизни. Вас дуже багато. Но і вашу теж заберуть. Но ради чого вам погибать і зачем? Я знаю, що ви хочете вижити. Ми слышим в перехватах ваших розговорів, що ви на самом деле думаєте об этой войне, об этом позорі і о своєм государстві. Ваші розговори друг з другом, ваші дзвінки домой родним, ми слышим все это. Ми делаем виводи, ми знаємо, хто ви такі. Поэтому я предлагаю вам вибор. От имени українського народу ми даємо вам шанс, шанс вижити. Якщо здадитесь нашим силам, ми будемо обращаться з вами так, как и положено обращаться с людьми. Именно с людьми, достойно. Как с вами не обращались в вашей армии. И как ваша армия не обращается с нашей. Выбирайте. Наши храбрые захисники продолжают завдавать российским войскам нищівних втрат. Вже скоро кількість збитих гвинтокрилів Росії досягне сотні одиниць. Бойових літаків вони вже втратили, вже 80. Сотні танків, тисячі інших одиниць техніки. За 19 днів російська армія втратила в Україні убитими більше, ніж за дві криваві і багатолітні війни у Чечні. Заради чого? Я благодарен тим росіянам, які не прекращають попыток донести правду. Тим, хто бореться з дезінформацією і розказує правду. Розказує реальні факти своїм друзям, своїм близьким, родним. І лично той дівчині, яка вошла в студію Первого каналу з плакатом «Проти війни». Тим, хто не боїться протестувати. Поки ще ваша країна не закрилась окончательно від всього світу, превратившись в дуже велику Северную Корею, вы должны бороться, вы должны не потерять и свой шанс. Евросоюз затвердив четвертий санкційний пакет проти Росії. Четвертий, я впевнений, що не останній. Ми працюємо з партнерами над новими обмеженнями, які будуть застосовані проти російської держави. Кожен, хто відповідає за війну, кожен, хто відповідає за руйнацію демократії, кожен, хто відповідає за репресії проти людей, кожен отримає відповідь, відповідь світу. І це тільки початок. Відповідальність за воєнні злочини для російських військових неминуча. Відповідальність за свідомо створену гуманітарну катастрофу в українських містах неминуча. Увесь світ бачить, що відбувається в Маріуполі, Харкові, Чернігові, Сумах, Охтирці, Гостомелі, Ірпені, в усіх наших містах. Усі наші партнери проінформовані про злочини окупантів проти мирних людей і місцевого самоврядування в Херсонській, Запорізькій областях, у тимчасово окупованих районах. За це буде відповідь обов'язково. За зірвані гуманітарні коридори обов'язково. Протягом дня 14 березня вдалося вивезти з міст та містечок Київської та Луганської областей 3806 українців. Нашу колону із 100 тоннами найнеобхіднішого для Маріуполя досі утримують у Бердянську.
вже третій день. Але ми будемо намагатись, будемо робити все, щоб маріупольці отримали продукти, воду, медикаменти. Повну інформацію про дії окупантів на українській землі надав у розмовах з друзями і партнерами нашої держави. Кожна агресивна дія окупантів тільки підштовхує світ до нових санкційних рішень. Говорив з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн, з президентом Польщі Анджеєм Дудою, прем'єр-міністром Люксембургу Ксав'є Бетелем. Взаєморозуміння на 100%. Важливою була і розмова з прем'єр-міністром Ізраїлю Беннетом. Як частина переговорних зусиль, щоб завершити цю війну якнайшвидше, чесним миром. Над цим працювала і наша делегація на переговорах з російською стороною. Доволі непогано, як мені доповіли. Але подивимось трохи. Продовжать завтра. Кабінет міністрів України узгодив пакет рішень для підтримки нашої економіки, щоб бізнес працював, щоб люди були з роботою. Там, де безпека це дозволяє, там, де люди до цього готові. Перше. Починаємо податкову реформу. Замість ПДВ та податку на прибуток даємо ставку 2% від обороту та спрощений облік. Для малого бізнесу, а це перша і друга група ФОПів, ставимо добровільну уплату єдиного податку. Тобто, якщо можете, сплачуйте. Не можете, нема питань. Друге. Максимальна дерегуляція бізнесу. Скасовуємо усі перевірки для усіх бізнесів. Щоб усі працювали нормально, щоб міста оживали, щоб всюди, де немає бойових дій, продовжувалось життя. Умова тільки одна – ви забезпечуєте нормальну роботу свого бізнесу в межах українського закону. І це лише початкові два кроки нашої податкової реформи. Далі буде. І наостанок, щойно підписав указ про відзначення державними нагородами України 234 військовослужбовця Збройних сил України, які проявили особисту мужність, героїзм в боротьбі за Україну. За нашу незалежність 59 з них посмертно. Вічна пам'ять кожному, хто віддав життя за нашу державу. Вічна вдячність усім нашим героям. Слава Україні!